що таке співоче коло і для чого воно потрібно, зараз дізнаємося, тому що в нашій студії організатори співочих кіл, люди, які вже їх зробили велику кількість. Наталя Начунаєва, ведуча співочих кіл, і Валентина Колиханова, учасниця співочих кіл. І ми зможемо розібратися, що ж це таке, для чого воно потрібне і чому люди в Україні вже почали звертатися до такої практики і що вона їм дає. Співоче коло для мене – це така зустріч людини з людиною у великій кількості. Я так люблю казати, чим більше людей, тим для мене краще, тому що насправді, коли співають 10 разом – це гарно, але коли 100 – це ще гарніше. А що, хор – це не було співоче коло? Ну, хор зазвичай у нашому з вами сприйнятті, да, ось з дитинства, це щось, коли всіх вистроїли по голосах, і це так більш офіційно, якась там форма, навіть якщо це хор, наприклад, традиційний, да, в них своя якась одяг був національний, якщо класика, то всі більш класичні, а і хор не співає у колі. А коло – це саме та форма, які збирались люди, там, не знаю, 2000 років назад, я думаю, що вони сідали на півколо коло. На репетиціях, хто як? На репетиціях переважно коло формується, якщо це да? Хор, може формуватися. У вас є досвід? Є, я ходила на хор. Я знаю, що як це відбувалося. І, звичайно, що відбудова голосів і постановка по темпу і по всьому іншому, тобто це, звичайно, що хормейстер займається цим. Але можуть бути і в колі, і це зближує людей. І ми, коли чуємо один одного, чи ближче стаємо, то нам легше працювати. Я така, згодна. Як формується співоче коло? На чому базується? На чому базується? Ух, це питання. Я думаю, на взаєморозумінні, яке досягається шляхом спільного звучання. Тобто, я роблю у двох різних формах. Одна – це імпровізація, коли там люди співають різні звуки, наприклад, там по три людини різні звуки, їх там, коли 30, то це 10 різних звуків. Або це може бути 50 людей, але вони співають на 3 якихось різних звуки, і воно звучить. І ще іноді роблю, ну, дивлячись, як по ситуації, яка група, де це відбувається, традиційні українські пісні. Ось. Але я із ними експериментую. Я люблю взяти там 2-3 слова і теж там розкласти по партіях. Просто, ну, так, є таке, що ми 2 години, да, там зустрічаємо, спілкуємось, вивчаємо 1-2 пісні, ну, бо це такий процес. А є таке, що це щось швиденьке, там на якомусь фестивалі розминочка, і просто береш там 2-3 слова, так розкладаєш, і нібито всі співають традиційні пісні, зручно. Що це дає людині? Наскільки співоче коло може змінити її психологічний стан, наприклад, її відчуття, зняти стрес, тривогу? Що саме отримує людина, коли приходить на співоче коло, коли вона просто співає разом з іншими? Ну, люди взагалі люблять співати, навіть ті, хто каже, що не вміє, вони в душі співають, знаєте, є така штука. Ось. А я через те, коли ви спитали, чи ви вмієте співати, я через те і сказала, що люди можуть по-різному відповісти, бо в кожного є свої критерії вміння. Це так, але ж, ну, я часто називаю, коли люди приходять, я кажу, головне вміти не співати, а співати разом. Ось, а щодо співу, я коли ось про ці звуки кажу, да, без слів, я кажу, ми просто звучимо. Ну, тобто, в душі теж ми звучимо. Ми коли народжуємося, ми звучимо. Коли ми кличемо в дитинстві маму, це теж звук, і він іде, і вібрує. Насправді, це, ну, як вібрація всередині тебе, і вона, ну, щось там гармонізує. Я думаю, що воно не дарма, оце, наприклад, теж мама, да? Коли дитина кричить «мама», воно ж мама у більшості мов дуже схоже. А ось тато вже ні, менше, ну, тобто різні, да? А мама, ми оце як мама, мама, і мені здається, що саме ці два звуки, в них я так от підозрюю, що якась є навіть особлива вібрація. Що ось, да, так. Ну, звичайно, кожен звук має свою вібрацію. То я думаю, що тому мама співпадає часто, ось. А ще що хотіла сказати, що дає.
Ну так, це дає виробитку якихось гормонів, які дають людині щастя, бо спів з нами приходить у це життя, він насправді з нами є. Навіть якщо ми не співаємо, ми слухаємо музику, це теж так, якось все впливає. Хтось слухає Вівальді, а хтось полюбляє саме зі словами чомусь, тому що голос іншої людини, ось ти стаєш, а коли ти ще однаково з нею співаєш, це прям взагалі відчуття, що ви щось робите разом. Валентина, от ми бачили вас на відео і побачили, що ви співаєте і прийшли взяти участь у такому співучому колі. А що вам захотілося змінити у своєму житті? Чи, можливо, отримати ту спільноту, де інші люди співають? Чому це не хор був, наприклад? У мене є досвід і співу в хорі, це я також люблю робити, але мені дуже подобається атмосфера, яка в Наталіних заходах. Ну, тобто, і саме співоче коло, воно об'єднує людей, виходить так? Ну, я зараз же в Україні вже починають з'являтися такі співочі коло. Ні, звичайно. Але і вона об'єднує людей, але й дає такий час, коли можна про все забути, сконцентруватись на такій приємній діяльності. І це дає відпочинок і дає спокій. Тому раніше ж не було такого. Ми не знали, що таке і взагалі в природі існує, що люди можуть зібратися, і навіть якщо вони не вміють співати, щось промугикати, і це буде нормально, і це буде спів, і це буде звучання, вібрація. Ми цього не знали. І навіть собі не уявляли, що можна змінюватися от за допомогою таких маніпуляцій з собою. Ну так, я не знаю, чи змінюються люди, але стан дійсно змінюється. Якщо змінюється стан, то мабуть, вони самі змінюються. Будь ласка, фрешем. Валентина, а як ви саме ставитеся до того, що хтось може, наприклад, не чути, що він співає, що хтось співає погано, не так добре, як ви, наприклад. Є ж різні люди, так? Може, хтось так співає, що краще б не співав? Я думаю, що я сама себе не дуже добре чую. Я не певна, що я дуже добре співаю. Але це саме ті обставини, в яких неважливо, хто і як співає, тому що всі голоси, всі звуки разом поєднуються, і це щось цікаве завжди, щось незвичне. Ну, кажуть, ведмідь на вухо наступив, слуху немає, голосу немає, і навряд чи така людина зможе себе пересилити, прийти і сказати всім, що ну от я нічого не вмію. Чи траплялися у вашому співочому колі саме такі люди? Ну, не такий важкий випадок, але взагалі-то це мій чоловік, який буває на моїх співочих колах, йому все подобається. До речі, ось ви сказали, слуху немає. Ну, як це слуху немає, я ще розумію, а я ось вираз голосу немає, мені не зрозумілий. Ну, будь-яка людина говорить. Ну, тобто, так, є люди в суспільстві, які не говорять, але коли ось ми з вами говоримо, це значить, у нас є голос, і як мінімум ми з вами можемо робити щось таке там бум-чики-бум, бум-чики-бум. Да? Ну то вже то може бути такий бекграунд. А хтось, як Валя вміє співати, я точно знаю, перевіряла, може взяти щось високим голосом, і це вже такий дует на двох. Тобто можна з будь-чого зробити музичний. Ну, не знаю, як це назвати. Оркестр. Оркестр, можливо, не знаю. Голосовий оркестр, так. Це ж круто, що ми можемо використати вміння кожної людини. Так, ну ось на цей... Може, ми спробуємо зробити щось таке на трьох зорганізувати? Можемо. Нам треба зі словами чи без? Та як захочете, як скажете. Імпровізація. А давайте традиційну пісню. Давайте. Значить, пісня називається «Коло млина калина». Угу. Так? Дивіться. Ви можете так співати? «Коло млина калина, коло млина калина, коло млина калина, коло млина калина». О, клас. Дивіться, значить, ще якийсь секрет. Щоб співати разом, навіть якщо там 12 людей, всіх різні слова, треба тримати один ритм. Угу. Да? Угу. Ну, тобто тут я в студії можу сама його тримати, ви будете з Валі орієнтуватися, да? Угу. Щоб ми не прискорювалися. Угу. Людині так, дуже... будемо намагатися. Так, да, люди часто прискорюються. Так, слухайте, це буде ваша партія.
Наприклад, так. А Валя буде співати в ті, значить, такі слова в цій пісні. Лею полею, лею полею, лею полею. Клас. Значить, дивіться, Юля. А зараз я оце роблю ритм. Ви, давайте, починаєте. Коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина, коломлина. Головне не прискоритись, да? Коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина. Так, давайте один ритм. Коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина, коломлина калина. Лею полею, лею полею, лею полею, лею полею, калина, коломлина, лею полею, калина, там стояла дівчина, там стояла, лею полею, дівчина. Коломлина, калина. Якось так. Ой, це круто. Да, у нас був фестиваль на минулому тижні в Львівській області. І там було таке невеличке співоче коло на початку дня. Десь 100 учасників. Ого! Да. Оце не 100 учасників співоче коло. Так, і мені фотографка потім каже після нього, я зрозуміла, що чим більше людей, тим воно більше ефект дає. Ну, вона ж стояла всередині, як і я фотографувала, і вона каже, це так гарно, коли всі ці люди співають. Прямо мені відгукнуло. А знаєте, коли дивишся на людей, що в них з'являється посмішка, що вони саме цей момент переживають, саме тут у них з'являються такі позитивні емоції, то ти розумієш, заради чого це все створюється. Люди об'єднуються, так, мають голос всі. І от правильно ви сказали, що можна з будь-якими вашими здібностями зробити все, що завгодно. Але 100 людей об'єднати і щось дати їм якусь партію? Ну, це, дивіться, це була спільнота, яка стала, і вона вже, ну, там, більшість людей знайомі між собою. Та. Угу. Ну, і так, наші співочі кола, вони також, ну, це як, працюють, як... метод зцілення спільнот. Ось з переселенцями працювали, вони ж, ну, спочатку ж були незнайомі, а потім ми з ними працювали 2 роки, і вони вже там один одного знають, і коли приходить до мене група співати, то, наприклад, там 70% вже людей, вони бачились на попередньому співочому колі, да, на інших заходах. І ці 30% вони бачать, що якби все ок, їм комфортно, і якось таким чином це формується. Да, що, і вже зараз ми бачимо, що з'являються фестивалі, виходить, так? Тобто люди настільки вже можуть показати свою майстерність співочу, що створюються фестивалі. Так, ось я була форумом музичних педагогів, його влаштовувала Валентина Левченко. Це музикантка і ведуча співачих кіл, вона з Дніпра, вона вже в Києві. І вокалістка Наталя Шипаленко, вони це робили форум. Там були музичні педагоги і люди, які проводять такі кола і вокал з усієї країни. Ось. І є ще, да, фестивалі, кемпери різноманітні. Я знаю багато майстрів з Києва, зі Львова, з Полтави, з Ужгорода, здається. Да. Є в мене такі. І зараз люди можуть говорити і про емоційну розрядку, і про те, що такі заходи можуть людям допомагати вижити в цих складних ситуаціях. І також ми бачимо, що людина все ж розвивається. Вона може розвивати свої здібності. Співочі, особливо, якщо вона завжди думала, що нічого з неї путнього не вийде, що ніколи вона не заспіває, що немає слуху, то якраз тут можна розвивати і слух, мабуть. Так, Валентина, ви розвивали свій слух таким чином і голос? Ну, голос, голос точно. Не знаю, як це щодо слуху. Мені здається, він... Коли вже ти відчув, що він в тебе є, то розвивати його, ну, можливо, його можна розвивати. Якщо вже відчув, що є, то, мабуть, звичайно, велосипедом. У мене було пара випадків, коли люди після того так побували мене на колі, і вони потім шукали вчителів з вокалу, щоб далі просто співати, ну, навчатися, або це розвивати, де, як ви кажете, слух, голос, просто... вже індивідуально. Угу. Так, людині найголовніше, мабуть, в цій справі – це просто
знайти в собі сили і дати іншим розуміння, що ти переступив через оцей свій такий шлях, може, стидання, може, травма психологічна. Є ж таке теж, особливо, якщо в дитячому віці вчитель сказав тобі, що все. От, ти нічого таких випадків дуже багато, особливо в цій країні, яка розпалася в 21-му році, там взагалі море таких випадків. А вам довелося працювати з такими випадками і коректувати їхню поведінку, співочу? Я ж не психолог, Юлія. Я себе і називаю, да. Я кажу, що я не музикант, я не психолог, я називаюся ведучим, фасилітатором. Тобто я керую, це для мене група, вона як один організм. Та. Але я можу, можу трошки скерувати або направити до когось. У мене багато колег ось в різних проєктах. Все ж ми бачимо, що ви так невимушено можете людину підштовхнути до того, щоб цей комплекс зійшов. Я прям це роблю. Я навіть кажу людям, які там на фестивалях, я знаю, що вони з інших міст, я кажу, співайте далі. Придумайте, знайдіть щось в своєму місті, знайдіть собі індивідуальне. Я нема хора, є люди на фестивалях з маленьких міст, там взагалі нічого такого нема. Мені цікаво, щоб людина просто продовжувала співати. Угу. Це круто. Валентина, і це ж наостанок хотілося б запитати вас, бо ви як така людина з минулим хоровим, і ви знаєте, що може відрізняти співоче коло від хору. Так от на хорі вимагають, мабуть, точного виконання, і так, щоб людина могла точно в ноту попадати. А от що стосується співочих кіл, то наскільки важливо для кожної людини розкривати себе і не зважати на те, чи правильно ти потрапляєш в ноти, в позицію, в звучання з іншими? Ну, мені здається, якщо ти можеш потрапити в ноту, то ти спробуєш це зробити. Але, в принципі, я вважаю, що все одно, і Наталя згадує, що треба чути тих, хто поряд з тобою. Це важливо і в хорі, і в співочому колі. Але всім знаходиться місце, тому що можна когось переставити, якщо не дотягує хтось до високих нот, можна поставити в іншу групу якусь, або якусь іншу партію надати. Тому для всіх знайдеться місце, якщо є таке бажання. Ви знаєте, сьогодні на тому прикладі, який був у нашій студії, ми можемо зробити висновок, що так само можна робити і у вашому сімейному колі. Якщо у вас є хтось, хто може там робити так бум, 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 це нормально. Хтось може першим голосом заспівати, хтось другим голосом, так? То все, у вас вже є таке тріо, яке... Міні-коло. Так, яке допоможе вам знайти ту емоційну розрядку, трошки відволіктись, хоча б там на 5-10 хвилин. І єдність. І все. І об'єднатися, звичайно ж. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії і розповіли про цей чудовий такий експеримент, який з'явився в Україні зовсім недавно, але ми можемо ним скористатися і зробити для себе дуже багато плюсів і побачити, що саме з музикою, зі співом, з таким єднанням ми можемо далі продовжувати жити і робити щось таке особливе в своєму житті, так? І пройти цей шлях, пройти з легкістю. Отож, учасники і організатори співочого кола сьогодні були в нашій студії. Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Ми ходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.